Прогноз погоди на понеділок 26 червня. Схід сонця 4 година 57 хвилин, захід 20 година 52 хвилини, місяць у левах, третя місячна доба. У 2009 році в Первомайську спостерігалися стихійні явища – дуже сильний дощ – 51 мм та крупний град – 25 мм. Найнижчий показник температури – плюс 9,8 в Миколаєві був зафіксований у 1993 році, а найвищий – плюс 34,6 у 2013 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 26 червня 2017 року у Миколаєві та області очікується ясна погода. Вітер південно-західний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 37%. В Миколаєві нічна температура плюс 19 градусів, а в день плюс 30 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 19, плюс 21 градус, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 23, плюс 33 градуси.